У суботу у соціальних мережах було розповсюджено відео, де харківські поліцейські застосували незаконні фізичні дії до невідомого громадянина. Попередньою перевіркою було встановлено, що дійсно ця подія мала місце 7 липня у приміщенні відділення поліції на станції Харків-Пасажирський Холодногірського відділення поліції. Встановлені особи поліцейських – це старші сержанти 89-го і 92-го року народження і капрал 97-го року народження сектору патрульної поліції. На даний момент вони всі відсторонені від несення службових обов'язків, в них вилучені вогнепальна табельна зброя, посвідчення і службові жетони. Також службове розслідування буде розпочато стосовно їх безпосереднього керівника. Факт події зареєстрований у журналі єдиного обліку правопорушень Холодногірського відділу поліції. Матеріали службового розслідування після закінчення перевірки будуть передані до прокуратури для прийняття законного процесуального рішення.